Сильний мороз та снігопади чекають на українців найближчими днями. Про це повідомляють і гідрометцентри. Сьогодні синоптики прогнозують сніг на заході, сході та подекуди у центрі України. Вдень температура може сягнути 8 градусів морозу, а вночі обіцяють до мінус 14. Найхолодніше буде на півночі країни, там прогнози до 16 градусів морозу вночі. У столиці працюють пункти обігріву населення, де можна відпочити і зігрітися. Вони розташовані по всіх районах Києва у приміщеннях комунальних підприємств, лікарень і територіальних центрів соціального обслуговування. Їхні адреси можна знайти на сайті КМДА.